218 кілометрів на годину. Такий новий антирекорд перевищення швидкості на автошляхах України зафіксували цього місяця. Щоправда, подібні випадки, принаймні у Києві, стають все більш поодинокими. Головним приборкувачем для водіїв автівок, під колесами яких горить асфальт, стали камери фото та відео фіксації перевищення швидкості. Про підсумки перших двох місяців їхньої роботи розкаже наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Автомобілі їдуть у помірному темпі навіть там, де ще навесні зазвичай влаштовували раллі та перегони. Кияни швидко звикли до всевидячого ока камер фіксації перевищення швидкості, тож загальний темп на дорогах міста відчутно впав. Усі попередні спроби МВС та міської влади змусити водіїв рахуватися з обмеженнями зазнавали краху. Але зафіксовані на камеру порушення за майже два місяці не отримали фактично жодного гучного оскарження. Наразі ми вже маємо понад 800 тисяч зафіксованих фактів самопорушення і понад півмільйона складених матеріалів, які вже, скажімо так, оброблені інспекторами, які є опрацьованими і за якими винесені постанови безпосередньо. Поштові листи, мобільні додатки та онлайн-сервіси, електронний кабінет водія і чат-бот. Засобів своєчасного оповіщення кермувальника про порушення більш ніж достатньо, вважають юристи. Звідси і результат. В перший день впровадження електронної системи було близько 50 тисяч порушень швидкісного режиму на тих місцях, де виставлені нові камери. Уже остання статистика знаходиться в межах 13 тисяч. 1 до 4. Того тут говорити про, ну, про ефект, ну він очевидний. Сума штрафу радше символічна, тож не викликає сильного спротиву і в той самий час дисциплінує водія. За перевищення понтки гонщики з часом можуть стати серйозним викликом не лише для інших учасників дорожнього руху, а й для судової системи. З'являться суб'єкти, в яких накопичиться чимала кількість штрафів без знижок, ну декілька десятків. І ось момент, коли почнуться дії, пов'язані з примусовим стягненням. Тобто державна виконавча служба, арешти майна і так далі, і так далі. І тут уже будуть історії, які пов'язані з судовим розглядом. Нині на автошляхах Києва та області працює півсотні камер. Невдовзі їх мають встановити в інших великих містах України, зокрема і в Дніпрі. Про це у першу чергу повинна подбати місцева влада. Адже саме власники балансоутримувачі доріг, які відповідають за встановлення камер, зараз працюють над цим. І коли вони встановлять належні камери, і ми перевіримо їх відповідність, ми зможемо долучити їх до системи. За попередньою інформацією, нині в уряді працюють над законопроєктом, що дозволить значно суворіше карати систематичних порушників швидкісного режиму. Від істотного підвищення суми штрафів до позбавлення права керувати транспортним засобом. Вадим Коробенко, Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1».